Оздоровити кожну дитину – першочергове завдання держави. Не дивлячись на достатню кількість літніх таборів та центрів відпочинку, не кожна родина має змогу оздоровити дитину. Причина – у вартості путівок. Часто вона зависока для пересічної родини. Лідер громадської ініціативи «Наш регіон» Олексій Азаров наполягає на тому, що оздоровчий відпочинок для дітей має бути доступним. Він знає, як цього досягти. Я вижу в целом проблему – это финансирование. Безусловно, государства не хватает сейчас средств, чтобы финансировать все сферы в полной мере, в том числе и детское оздоровление, и в целом медицину. Поэтому главная проблема – это выделение средств на подобные мероприятия. Я считаю, что государство должно в первую очередь уделять внимание детскому оздоровлению, потому что дети – наше будущее, дети – это то, кто будет нам помогать, когда мы станем стариками. Проблеми дитячого відпочинку Олексій Азаров вивчав на місці, а саме в дитячому оздоровчому центрі «Перлина» Донеччини. Цей комплекс створений з двох філіалів – «Червона гвоздика» і «Донецьке орлятко». Олексій Азарову продемонстрували сучасні корпуси, медичні центри, в яких проводиться санаторне лікування органів дихання і опорно-рухового апарату, будинок творчості, клуб і кінотеатр. Представники громадської ініціативи «Наш регіон» в центрі «Перлина» Донеччини не випадково. Саме вони забезпечили відпочинок 16 дітям з Олександрівки. Эти путевки получили самые лучшие дети нашего района. Это призеры районных олимпиад, областных олимпиад, спортивных мероприятий. Они настолько в восторге, можно было видеть по их улыбающимся лицам, по их искрам в глазах. Поэтому они действительно достойны такого отдыха. Аби віддячити ініціативі «Наш регіон» та Олексію Азарову, діти підготували подарунки, зроблені своїми руками. Для більшості з них відпочинок в центрі такого рівня – перший в житті. Хотела вас поблагодарить, Алексей Николаевич, за то, что вы предоставили нам эту возможность побывать здесь, увидеть много чего интересного. І хотіла би подарити вам маленький подарочок, який я зробила своїми руками. Як запевнили представники ініціативи «Наш регіон», діти з Олександрівки не єдині, хто відпочине в центрі. Тут відпочиватимуть і інші діти, в тому числі зі Слов'янська та району.